Вітаємо наших глядачів, прихильників руху опору капітуляції. Зараз ми трошки вступний момент почекаємо, поки підключаться люди. Ми вийшли на 4 хвилини раніше, ніж обіцяли. Тому ці 4 хвилини ми присвятимо, напевно, представимось. Да? Почну я, мене звати Юрій Гончаренко. Юрій Гончаренко, я член Координаційної ради руху про капітуляції. Буду модерувати сьогоднішню розмову. Менше говорити, більше модерувати. Давайте, Андрій, представся ти, давайте далі по черзі. Юсов Андрій, член Координаційної ради руху про капітуляції. Давайте, Сашко. Так, який саме нас двоє тут? Давайте Дніпро. Гаразд. Мене звуть Олександр, моє прізвище Соболь, я з Дніпра і очолюю тут міський наш штаб руху опору капітуляції. Чернігів. Олександр Ясенчук, Чернігів, координатор руху опору капітуляції. Запоріжжя, Дмитро Харків, руху опору капітуляції Запоріжжя. Добре, тоді давайте я почну з того, що розкажу, і заодно перевірю технічно, як це можливість впливається, одну таку можливість нашого цього сервісу Zoom. Отже, рух опору капітуляції запустив проєкт під хештегом «Рух опору коронавірусу». Ми в цей час, коли карантин, коли державні і, скажімо так, органи не справляються з викликами, які з'явилися перед нашою країною в зв'язку з епідемією, ми почали збирати волонтерів, небайдужих людей, різні ресурси і шити маски поки що, і розвивати, робити антисептик, розвивати його, відправляти. Наш основний орієнтир – це фронт, бо там, ви ж розумієте, що люди в умовах військових частин, якщо там хоча б одна людина інфікована, це дуже швидко будуть інфіковані всі, і відповідно ми втратимо боєздатність підрозділів. І також ми допомагаємо родинам загиблих Героїв Небесної Сотні, загиблих на війні, ну, поки що переважно з Києва. Ще до нас звернувся Інститут епідеміології. Як виявилося, що в них взагалі нема ані антисептику, ані масок. Ну, ситуація критична. І будемо пробувати допомагати, чим можемо. От зараз я спробую вивести на екран в трансляцію, які ми маски робимо. Це така технічна перевірка можливостей над програмою, якою ми користуємось. Так, я не знаю, це чи видно вам добре. Отже, от такі от маски. Вони багаторазові, вони дозволяють її прати, прасувати і міняти, тільки вкладати фільтр і його міняти за необхідності. Тобто вони такі більш практичні, ніж звичайні одноразові. Ну і умови такі, тут посилання є, до трансляції є посилання на анкету волонтерів. І умова така, що в принципі для тих, хто хоче і допомогти собі придбати ці маски, ви надсилаєте нам благодійний внесок 300 гривень і як мінімум щонайменше 10 масок ми висилаємо вам новою поштою. А приблизно 20 йдуть з ваших грошей йдуть на фронт. Отже, от приблизно така історія. Так, я вступне слово закінчую, і тоді давайте підемо по темам. Отже, давайте поговоримо про справу Єрмака, про корупцію, державну зраду, про нашу петицію, яку ми ініціювали, десь там вже 12 тисяч підписів є. А можна про волонтерів? Андрій, давай ти почни про Єрмака. Про Єрмака, чи там ще було про волонтерку бажання поговорити? Ну, давай, якщо хочеш, про волонтерку, а потім пройдемо. Ні, це не в мене, це в колеги з Чернігова було. А, давай, додай щось.
Добре, дивіться, на сьогоднішній момент ми теж активно займаємося волонтеркою. У рамках роботи з нашими побратимами з Білорусі ми минулого тижня поширили 150 кілограм оселедців і рибної пасти серед родин біженців із Донбасу, тих, які були, брали участь в Євромайдані донбаському, тих, які, чиї діти воюють у нашої, ну, скажімо, борються, захищають свою землю. Потім передали і завдяки нашим партнерам із сестринства Святої Ольги православної громади Святого Андрія міста Вашингтон хірургічні речі до Чернігівського військового шпиталю. І, в принципі, у подальшому наступного тижня будемо передавати допомогу родинам загиблих учасників АТО із Чернігова. Це буде близько 30 родин. Це будуть продуктові набори. Дуже добре. Ну, давайте тоді, хто ще може розказати про свою волонтерську діяльність, розкажемо. Хто? Ну, давайте я почну потроху. Насправді, в Запоріжжі така сама критична ситуація з масками та антисептиками, як, мабуть, і у більшості міст та обласних центрів України. Справа в тому, що ті, які є, вони не повністю відповідають тим вимогам біологічної безпеки, які є на сьогодні. Це стосується і масок, і антисептиків. Є на даний момент можливість, і ми вже фактично дістали тканину, необхідну для їх пошиття, і плануємо на наступному тижні запустити цей процес пошиву, але передусім ті маски, які будуть нашиті, вони відправляться на лінію розмежування. Вже за своїми контактами виходив на лінію розмежування як в Донецькій, так і в Луганській областях. У підрозділах, які знаходяться саме на лінії розмежування, обстановка є критична, бо там 20-30 чоловік, жодної маски. Максимум, що є ксилінова маска. Про антисептики взагалі нічого немає. А самі знаємо, що ситуація з епідеміологічною і біологічною небезпекою в ОРДЛО є критичною, там смертей більше, ніж в Україні, в тому числі від коронавірусу. Тому якщо цю заразу ми запустимо звідти і принесуть сюди наші бійці Збройних сил України, ми матимемо дуже великі проблеми. Тому все, що ми найближчим часом, найближчими тижнями зможемо, спробуємо тут зробити, буде однозначно відправлено на фронт. Дякую, Дмитро, ти щось зник, звук. Зараз є? Так, вже є. Все добре. Так, хто ще про волонтерку розкаже? Чи переходимо до наступної теми? Якщо можна, не про практичний аспект, а, власне, найперше, це момент подяки всім, хто зараз включається в волонтерську роботу в період карантину. І рок тут не виключення, да? Тобто у нас рух опору капітуляції, але окрім того, окрім капітуляції, це ще рух опору корупції, рух опору комівству, ну і тепер і коронавірусу, як тимчасовій загрозі. І, на жаль, немає більше на кого розраховувати, тому що зовнішні наші партнери, ми бачимо, зайняті самі собою. Зараз Німеччина свариться з Штатами за партію масок. Держава Україна критично підійшла непідготовленою і, судячи з скандалів з продажу масок за кордон і іншими речами, волонтерами ще дуже багато буде чим займатися. І в умовах, коли карантин і малий і середній бізнес фактично заблокований і не працює здебільшого, то це взагалі особистий героїзм людей, які допомагають вирішувати і боротися з цими питаннями. Але, як і в випадку протидії російської агресії, безумовно, волонтери можуть дуже багато зробити. Але без працюючої держави не перемогти коронавірус в Україні. Тому наше завдання – це паралельно із волонтерською роботою тиснути і впливати на державу, щоб вона працювала більш ефективно і на місцевому, і на всеукраїнському рівні також. Дякую. Хто ще хоче долучитися про цю тему? Ну, я можу хіба що сказати два слова про Дніпро, і тут більше не в контексті волонтерки,
як правильно колега сказав, в нас ще рух опору корупції. І ми насправді на тлі пандемії відслідковуємо доволі такі неприємні і небезпечні сигнали з боку тут обласної влади, яка в нас повністю, ну як би це сказати, вона навіть не те, що зелена, вона в нас тут повністю, знаєте, є такий термін фунт, кажуть, так? От в нас тут губернатор – це фунт, по суті, фунт олійника, який є прямою креатурою Ігоря Валерійовича Коломойського. Так от в нас тут обласна влада закуповує за абсолютно рекордними по Україні, мабуть, цінами апарати штучної вентиляції легенів. Тобто, ну, люди по факту, по суті, вже займаються тут потроху мародерством на цій темі. Тому от насправді це один з таких важливих, ну, на тлі загальної, правильно ви сказали, що загальної неготовності держави до пандемії, в нас тут люди примудряються ще трошки заробити на цьому собі на пенсію відкласти. От і молодь антикорупційна все це тут викриває, в нас таке місто, тут багато антикорупційних організацій, рухів. І вже побачили там речі, там де від 90 там до 100 з чимось тисяч гривень, і вже на мільйони там навіть пішло, є націнка. Тобто реально закуповують у доволі непрозорих організацій, у ФОПів, закуповують такі апарати із суттєвою націнкою. От така в нас біда, і ну, це те, що в першу чергу звертає на себе увагу, тому що, ну, типу, як влада має насправді згуртуватися і вести себе більш-менш притомно в таких ситуаціях, в таких випадках, а в нас відбувається все як завжди. Тобто вірус вірусом, а заробити треба. Це неприємні такі важливі сигнали, які насправді на сьогодні турбують всіх, без політичної ознаки, а от просто реально навіть суспільство це все вже бачить, це все викривається, і суспільство трошки з цього приводу вже починає не те, щоб хвилюватися, вже обурюватись. Ну, там, да, всі ми бачимо ці ціни на маски і так далі, відсутність обіцяного в аптеках, те, що обіцяв нам, куди ці самоліти, літаки, що прилітають, куди розподіляється це все, теж не зовсім зрозуміло. Отже, ну, тоді логічно прийти до корупції, до цього корупційного скандалу з Єрмаком, з його молодшим братом. Хто про це перше хоче сказати? Андрій, напевно, ти? Ну, насправді було б найбільш логічно, щоб про це першим сказав президент України Володимир Зеленський, який публічно обіцяв у період виборчої кампанії вже після обрання, що він не потерпить проявів корупції в своїй команді. І якщо подібні випадки стануть відомі, то винні будуть покарані, а він піде у відставку. Ну, в черговий раз збрехав, або Мендель скаже про те, що він цього не говорив, чи не це мав на увазі і неправильно зрозуміли. Але оскільки президент мовчав, а поговорив лише через декілька днів після скандалу самого, і то з членами власної фракції, а не з українським суспільством, то говорити повинно громадянське суспільство і, зокрема, рух опору капітуляції, який ініціював петицію до Зеленського з вимогою відправити Єрмака в відставку, притягнути до відповідальності. Петиція набирає обертів, прохання до всіх глядачів поширюйте та підписуйте, це важливо. І це сьогодні насамперед важливо, тому що мова йде не лише про корупцію, мова йде про інституційну спроможність держави, про ефективність держави Україна в надскладний період. Період, коли у нас продовжується війна з Росією, період, коли у нас епідемія коронавірусу, у нас економічна криза через неефективний уряд. І виявляється, що очільник Офісу Президента з фактично необмеженими повноваженнями в умовах моновлади просто краде гроші разом з своїм братом, заробляє на такій давній корупційній, такі давні корупційні, як продаж посад. Робиться брутально, неприховано, примітивно. Я думаю, що в будь-якому районному рівні з 90-х років минулого століття вже якось все більш робиться інтелігентно, це все відбувається. Тут ми побачили на плівках, які оприлюднили спочатку Геролерус, а пізніше і телеграм-канали, ну просто треш. І якщо раніше для команди Зеленського Єрмак був знаком і обличчям капітуляції, ми знаємо всі його заяви, і безумовно ініціатива найбільш зашкварна остання – це консультативна рада спільно з бойовиками, терористами, окупантами ЛНР-ДНР, то тепер це ще просто банально корупціонер. Ну так от співпадає, що агенти
впливу Москви, не можуть бути просто агентами впливу, вони ще повинні трошки красти з українського бюджету. І брати Єрмаки це, власне, яскраво свідчить. Держава включилася, але включилася не з точки зору захисту власної репутації, честі, гідності і Конституції України, а включилася з точки зору замовчування. Ми бачимо, що на багатьох центральних телеканалах сьогодні тема корупційного скандалу Єрмаків не в топі, і вона намагається відкласти її, намагаються. І включилася з точки зору пресінгу самого депутата Гео Лероса, який зараз активно працює із СБУ, із ДБР, і по якому працює прокуратура. От. Ну і далі ми вже розуміємо, як може використовуватись і посилення карантинних засобів, і, по суті, введення надзвичайного стану поки що неформального. Але по заходах це є надзвичайний стан. В цих умовах поки що ми в черговий раз, як громадянське суспільство, кажемо Зеленському: товариш Зеленський, пане президент, ми не вимагаємо наразі відставки тебе. Давайте закінчуйте боротьбу з коронавірусом, і потім ми продовжуємо нашу політичну дискусію. Але незалежно від ситуації, те, що зробив Єрмак, те, в чому він замішаний, він і його брат, безумовно, має бути належно розслідуваним. А для того, щоб воно було розслідуваним, він має бути усунутий від виконання обов'язків керівника Офісу Президента, принаймні на період розслідування. І для порятунку залишків репутації партії «Слуга народу», команди Зеленського і самого Зеленського, безумовно, піти з посади просто для того, щоб не привертати на себе зайвий раз увагу в Україні, за межами України, за кордоном, і... Ну, власне, зберегти залишки репутації самого Зеленського. Тому, безумовно, треба тиснути. І я переконаний, що відставка Єрмака – це питання часу. Занадто сильний, потужний вибух і занадто неспростовані публічні докази, які ми побачили в плівках Єрмака тепер уже, їх замовчати не вдасться. Питання, якою буде реакція Зеленського. Чи вона буде швидкою і оперативною, і вчасною, ми вже її не побачили. Але якщо вона буде такою ж, як у Януковича після розгону студентського Майдану, тобто відсутність реакції як такої, то і Зеленський цілком можливо опиниться там, де Янукович в результаті. Поки що, виключно завдяки карантину і коронавірусу, у нього є певний люфт часу, і він ще може поспостерігати кілька днів з тим, щоб все ж таки визнати і свою помилкову реакцію, і злочинні дії свого друга і прямого підлеглого Єрмака, який відповідає і за зовнішню політику катастрофічну для України, політику Зеленського, і тепер уже відповідає, як ми розуміємо, за корупцію в команді президента. Тому це позиція чітка руху опору капітуляції. Ми вимагаємо відставки Єрмака і притягнення відповідальності до нього і розслідування відповідних фактів. І вимагаємо ефективної боротьби з корупцією, тому що корупція під час війни і тепер уже коронавірусу, як ми знаємо і пам'ятаємо, це мародерство, про що сам говорив і Зеленський під час виборчої кампанії, і, власне, на піарі цієї теми багато в чому і прийшов до цієї посади, переміг на виборах, як ми вже розуміємо, обдуривши людей. Тому корупціонери і мародери мають бути покарані, це позиція руху опору капітуляції. Давай скажемо, от що ми будемо робити після закінчення карантину? Єрмак не йде відставку. Давайте пофантазуємо чи плануємо, що ми будемо робити, щоб люди трошки якусь надію мали. Ну, вони нас, ну, влада нас не почує, влада, як завжди, карантин закінчиться, Єрмак кріпиться і так далі. Чи готові ми, і до чого ми готові? Провокативне питання для прямого ефіру, але... Ні, я, значить, дуже коректне питання в рамках прямого ефіру. Готові до всього в рамках чинного законодавства, безумовно. А чинне законодавство у нас і Конституція гарантує нам право на захист наших прав і свобод, а право на чиновники і очільника Офісу Президента, не корупціонера, це, ну, моє право як громадянина, я думаю, наше спільне право однодумці і колеги. Тому весь спектр ненасильницького спротиву, громадського тиску і впливу громадянського суспільства буде застосований рухом опору капітуляції і колективний після карантину, і індивідуальний,
в умовах карантину, і колективний офлайн, і колективний онлайн зараз, і петиція – це, зокрема, форма такого колективного тиску. Якщо до скасування карантину Єрмак з якихось незрозумілих причин продовжує займати кабінет на Банковій, ну то ми прийдемо на Банкову. Давно не було, власне, значить, президент скучив, він знову хоче побачити патріотів, українців, активістів руху опору капітуляції, наших партнерів, представників інших рухів організацій. Ну, значить, знову будемо на Банковій пояснювати президенту якісь ази державної політики. Можливо, подаруємо книгу Лі Куан Ю, значить, сінгапурського реформатора, який рекомендував, що треба посадити трьох своїх друзів, а не ганятись за попередниками, і тоді якось показати, як треба боротись з корупцією. Насправді, ситуація з Єрмаком показова, відступати ніхто не буде, і інструменти будуть застосовувані, я переконаний, всі ефективно. Тобто це акції в Києві, це кампанії по регіонах, це акції прямої дії, це онлайн-інструменти, це робота за кордоном. Президенту Зеленському через Єрмака має бути дуже боляче. Боляче репутаційно, боляче юридично, боляче інформаційно. І ми це можемо забезпечити. І Зеленський має розуміти, що коли ми вимагаємо відставки Єрмака, ми виступаємо не проти нього персонально, ми захищаємо національні інтереси України, які зраджує його команда і, зокрема, конкретно Єрмак. Тому інструменти спротиву у нас є, час буде, натхнення, безумовно, також. І Єрмаку так чи інакше доведеться піти з своєї посади і переконано відповідати перед законом. За цього президента або за наступної української влади. А які настрої в регіонах з цього приводу? Хто готовий? Якщо дозволите, я почну з нас, з Дніпра. Ну дивіться, насправді по Єрмаку в нас була вже миттєва реакція одразу після оцих перших протоколів, де начебто консультаційна рада оця фігурувала. Ну, отже, ми зібралися в той же день ввечері. Буквально тут за годину в нас кількасот людей. Ну, я не буду казати, що там реально прям великий був мітинг, бо це вже був початок пандемії. Вже люди трошки до цього підходили обережно. Одначе, ми свою реакцію дали одразу. Це було напередодні, наскільки я пам'ятаю, Дня добровольця. В нас в Дніпрі тут ядро руху опору капітуляції – це переважно люди з бойовим досвідом, ну, люди не чужі для фронту. І, ну, просто для, і до речі, і до цього ж, тут в нашому дніпровському осередку доволі багато людей з Донеччини, добровольців з Донеччини, ну, я сам один з них. Тому для нас питання консультативної цієї ради і визнання, по суті, окупаційної влади, орків, вибачте, визнання і переведення їх в юридичну площину, як визнання, взагалі надання їм якоїсь хоча б суб'єктності, ну це надзвичайно болючі питання. Тому тут люди зібралися миттєво, і насправді тільки цього участі там Єрмака вже достатньо було для того, щоб гнати його тряпками з Банкової. Далі ситуація з плівками Гео Лероса і з його братом, і торгівлею ймовірною, ну що ймовірно, всі ж ми розуміємо, що там так воно напевно і було, торгівлею посадами. Це вже додаток до всього. Але я вважаю, що тут насамперед важливо системно, в який бік дивиться, в який бік працює Єрмак. Тому, ну, і наступного там буквально дня або через день, на День добровольця, в Дніпрі вже була реально велика масова акція, де люди, ну, звичайно, в першу чергу вшанували героїв загиблих. А далі були чіткі меседжі щодо того, що в регіонах, ну, причому я прошу зазначити, що це місто Дніпро, яке дали найбільше голосів, по суті, за Зеленського. Ну, тобто, тут прихильництво Зеленського просто розчиняється катастрофічно в повітрі. І завдяки, в першу чергу, таким от Єрмакам і так далі, і так далі. Тобто, люди голосували не за це в Дніпрі, абсолютно точно не за це. От, ну, тобто, їм пропонували інші речі. Вони голосували за саджати будемо по весні, але ж не на посади за гроші, а саджати людей за корупційні злочини. Де воно все? Його нема. І от ці люди, навіть яким не вистачило, я не знаю, якоїсь там гігієни політичної, чи якогось там, ну, знаєте, які, можливо, новини там з більшою частиною з телевізора виймають для себе, для того, щоб приймати якісь рішення. Оці люди зараз вважають себе цілком обґрунтовано, вважають себе ошуканими. Тому що жодної обіцянки вони не виконані, не отримали. Весь той популізм розчинився.
І от тепер що робити? Ну, дивіться, насправді в нас акції там, які спрямовані на те, щоб трошки проти, ну, тверезою зробити цю владу, вони збирали вже і тисячу, і більше людей, легко, отак от просто стихійно. Тому я б не відкидав той сценарій, що це насправді може бути цілком великі масштабні акції прямої дії. А чому ні? Ну, тому що я вам скажу, от просто, знаєте, я легше говорити, коли кажеш від себе як від громадянина. Ну, тобто з власної позиції, просто не керуючись якимись там політичними надстройками і так далі. От мені простіше так сказати. Я вам просто як громадянин кажу, що те, що в людей болить, що віри в петиції вже нема. Ну, всі чудово розуміють, що все, петиції вже скінчені. Ну, це важливо, це треба робити, звичайно, безумовно. Але віри отут в регіонах вже ніхто ні в які петиції не йме. Бо тут бачать не тільки Київ Зеленським, Єрмаком і так далі. Тут бачать регіональні еліти, так звані зелені. Ну, що вони роблять тут, як себе поводять. Ну, власне, бо це є теж відображенням. Це індикатори, маркер того, як діє взагалі вся ця зелена влада по суті. Я не виключаю, що реально, ви бачите, там знайшлися у фракції зелених навіть адекватні люди в парламенті. Я не виключаю, що там буде якесь адекватне ядро, яке, ну, безумовно вийде з такого формату монобільшості, якщо там вже воно не вийшло, по суті. От. Так от в регіонах люди вже все, вони терпіть, ну, їм не треба нічого вже, жодної нової обіцянки і так далі. Але Зеленський має пам'ятати, і Єрмак взагалі в першу чергу мають пам'ятати, що карантин закінчиться. Буде це через місяць, через два місяці, але він скінчиться точно. І от на виході з цього карантину вони матимуть не просто оцю агресивну меншість, як вони нас називають, так? Вони матимуть гораздо набагато більше, ніж просто там патріотів, націонал-патріотів, УБД і так далі. Вони матимуть реально розлючене суспільство, яке шукатиме витік для своєї оцієї от злоби, яка була накопичена. Проблемами, зв'язаними з пандемією, економікою і так далі, і так далі. І от на цій хвилі, ну, просто я насправді не заздрю владі, яка бігає просто по граблях і робить помилку за помилкою. Але ключовим, я знов повернусь до того, що я починав, ключовий сигнал, який Дніпро побачив і Дніпро одразу дав по Єрмаку, це його системна робота на користь Росії. Все. Тобто внутрішня корупція, блін, погано, звичайно, це жахливо, цим треба розбиратися. Але найголовнішою претензією до Єрмака в нас тут залишається, це залишається системне обслуговування російської пропаганди, російських інтересів, російської дипломатії. І от за це його, скоріш за все, і треба виносити в першу чергу саме під таким прапором. Десь так. Якщо можна, я розумію і погоджуюсь з тим, що петиція – це, безумовно, такий пісний і скучний інструмент. Але це обов'язковий елемент джентльменського набору. Та? Тобто ми, в принципі, даємо Зеленському черговий шанс. Ну, дивись, є офіційна легітимна реакція громадянського суспільства з печаткою і підписом. Називається петиція і зібрані голоси. По закону маєш відреагувати. В принципі, це для нього вихід, якщо уявити собі, що у нас притомний президент, і який керується національними інтересами, або принаймні якимось відчуттям самозбереження і власної безпеки, то сказати: ну окей, ну друже, там Єрмак, вибач, ну от якби люди просять, давай на період слідства, принаймні, ти якби не на посаді. Ми не кровожерні, ми завжди кажемо: ну, робіть як має бути. Швидше за все, не послухає петицію, але ми повинні показати і всій Україні, і міжнародним партнерам, послам Великої Сімки, Двадцятки, сказати: дивіться, ми хочемо як краще. От українське громадянське суспільство конструктивне, ефективне, у нас і петиція є. Ну він не реагує, просто ігнорує. Тому ми змушені вдаватися до більш радикальних і, відповідно, більш ефективних заходів. Ну якщо не чують, то що робити? Будемо, відповідно, діяти. Добре, дякую. Дмитро, а як там в Запоріжжі настрої? Ну, насправді не варто забувати, що Запорізька область одна із тих, в якій найбільша кількість, в тому числі хворих на коронавірус, мені здається, чи на 7-му, чи на 8-му місці. Тобто якихось таких масштабних соціальних збурень у Запоріжжі на даний момент не відбувається, адже ну, люди не хочуть так ризикувати, збиратися великими групами з можливістю заразити один одного. Але судячи з того, що я знаю по своїм друзям, знайомим, по контактам, соціальне збурення тим, що відбулося з Єрмаком, воно є.
І насправді, якби не ті карантинні обмеження, які є сьогодні, то я думаю, Єрмак би вже не був на тій бензині. Від нього вже, мабуть, змушений був відмовитися, піти на якісь тактичні кроки, але те, що він би не займав цю посаду, це однозначно. В цьому в мене немає ніяких сумнівів, але нехай не розслабляються, бо карантин мине, на дворі весна, весна дуже гарний період для революції. В тому числі. Тому я переконаний, що як тільки цей карантин закінчиться, ми не обмежимося Єрмаком. Але петиція, я абсолютно погоджуюся з Андрієм, особливим і обов'язковим елементом джентльменської угоди. Є можливість мирно і, умовно кажучи, безкровно відмовитися, в тому числі від Єрмака, і не тільки за допомогою цього інструменту у діючої влади. А як взагалі люди долучаються до якихось, шукають об'єднуватися, намагаються, шукають центр тяжіння, щоб потім після карантину щось робити? Ну, якщо аналізувати мережі і ті групи, до яких ми дотичні в соціальних мережах, то вони зростають дуже непоганими темпами, люди гуртуються, люди пробують обмінюватися, люди вже зараз обмінюються контактами з тим, щоб активно діяти одразу після зняття карантинних обмежень. Добре, дякую. Олександр Чернігів, як у вас там ситуація на Сіверщині? Як у вас з Єрмаком ситуація? Ну, наша ситуація стабільна. Чернігівська область колись була так званою червоною областю, де все було, ніколи не було мітингів, все було законно. Тому великих і політичних потрясінь тут бути не може. Єдине, що люди так дійсно комунікують між собою, готові до протидії Єрмаку, до знесення його і, можливо, до подальших дій. Але це, в принципі, ті всі старі люди, всі старі кадри, які були під час революції гідності і під час, навіть, можливо, і попередніх, наприклад, помаранчевої революції. Як кажуть, одна та сама колода, просто стосується по-новому, і потрапляються нові карти. Великого збурення, це, в принципі, пов'язано із коронавірусом, я не помітив, хоча, знов-таки, в соціальних мережах помітив тенденцію, почали і боти закидають провладні, і інші. Зараз у них почалась новий меседж. Гарний цар, погані боярі. Тобто Зеленський, з ним все прекрасно, а от довкола нього різні негідники, от вони постійно щось йому псують. І через це в нього ніць не виходить. В принципі, навіть спілкуючись зі своїми родичами, які рідними, яким я довіряю, які мені довіряють, які голосували за зелену владу. Я чесно кажучи, не знаю, з яких каналів вони беруть, про те, що на Зеленського було вже два замахи, про те, що олігархи його просують, але він відбувається. До них якимось чином доходить ця інформація з якихось груп Фейсбуків, пабліків, телеграм-каналів. Ну, в принципі, єдине, про що я думаю, на майбутнє. Майбутнє Єрмака однозначно вирішено. Просто зараз дійсно це питання часу. Але якось потрібно вирішувати наступне. Не буде Єрмак, буде інший якийсь діяч, який так само почне щось робити, типу як Єрмак. Потрібні якісь запобіжники. Або взагалі потрібно питання це вирішувати більш комплексно. В принципі, все, дякую. А я ж так, тобі довіряють люди, і вони вірять в замахи на Зеленського. Не допрацьовуєш. Це була репліка. Репліка, а питання таке: шукають знову ж таки об'єднавчі процеси на Чернігівщині відбуваються, шукають об'єднання чи ні? Ні, звичайно, процес об'єднавчий розпочався вже давно, приблизно з осені, і звичайно, він іде не такими темпами, як хотілося би, але є ключові люди, є контакти з ключовими лідерами по регіонах. Єдине, що для того, щоб була якась дія, потрібні якісь акції, куди привозити людей і що, заради чого їх всіх збирати і постійно заряджати.
А ще таке питання. Вибачаюся, у вас доволі таки успішний, в принципі, мер і доволі популярний в місті. А він яку зараз позицію займає? От позиція місцевих еліт зараз за Зеленського, чи він, ну от, як? Ну, зараз на той момент ситуація така цікава. Коронавірус дещо сплутав всі карти. Новий голова обладміністрації, який прийшов на посаду, він професійний організатор виборчої кампанії, піарщик, і відповідно він, в принципі, так і почав працювати. Він не поміняв на 90% він не поміняв апарат, просто долучив трохи журналістів і посилив складову, яка відповідає за інформаційний блок. Він почав поширювати свою газету, поставив бігборди, трошки взяв на роботу журналістів. Зустрічався по регіонах і обіцяв збудувати завод, я не пам'ятаю, чи то Volkswagen, чи то Шкоди в Чернігівській області. Десь там створити промисловий паб. Звичайно, це все має бути, для обіцянки має бути створено осінню. Тоді, коли вибори почнуться. Також мені відомо, що в обласній раді почали створювати групу на підтримку голови обладміністрації із депутатів. Ну, це вважається, буде група на підтримку Зеленського. Але в зв'язку з тим, що остання сесія була суціль присвячена коронавірусу, то поки що група така не створена. Але тут депутатів різними обіцянками заманюють, обіцяють різні пряники і бублики під час виборів. Як так, у вас з коронавірусом захворюваності, з реакцією людей на це? Вірять, панікують чи не панікують? Тобто просто трошки вирушити назад до... В принципі, Чернігів так само, як і вся Україна, ну, в принципі, багатьох областях почали створюватися зараз ті нові партії, які, ну, наприклад, це ділю, наприклад, наш міський голова разом з колишнім головою адміністрації Кулічем взяли і створили партію «Рідний дім» і почали її піарити, напевно, і вони з нею підуть на вибори. Та знаєш, така сама речі почали створювати там в інших областях, де в Дніпрі є, Херсоні, ще десь. От щось таке у нас зараз сталося і в Чернігові. І в Чернігів буде, є група обласна в обласній раді, є група «Рідний дім» і в Чернігівській міській раді. Тобто я так підозрюю, що вони раніше хотіли, вони пішли, ну, з певних причин від Петра Олексійовича, посварилися. Там у всьому не остання роль такого одіозної людини, як Березенко. Але і до Зеленського не прийшли, бо там теж не знайшли порозуміння, то будуть йти своїм шляхом. А щодо стосовно коронавірусу, так, в принципі, панічні настрої є, але, ну, народ законослухняний, я думаю, відсотків 70 дотримується закону, є на самоізоляції, хоча це залежить від регіонів. Більшість народу живе у містечках і селах. Там, в принципі, самоізоляції більше дотримуються, бо там люди більше на виду. І, наприклад, знаю, наприклад, у моєму рідному селі повернулися із за кордону 8 чоловік. 7 дотримувалися самоізоляції, 8 не пішов, 8 пішов у бар. Те ж вечір йому набили морду. І він потім самоізолювався вже цілком примусково. Чернігові це не так. А як ставляться до цих нових обмежень? Ну, це питання, напевно, до всіх. Ну, понеділка, ходити по двоє, з паспортом і так далі. Знов таки, дивлячись по соцмережах і спілкуючись з волонтерами, в Чернігові створена група, така називається волонтерська «Невсеремость», яка об'єднує волонтерів як прихильників теперішньої влади, так і противників нинішньої влади. Займається підвезенням продуктів пенсіонерам, медиків і інше. І, в принципі, там же виникають дискусії стосовно обмежень.
Переважна більшість вважає, що ці обмеження правильні. Хоча є деякі люди, які вважають, що це порушення цілком Конституції. А, до речі, так, ті дискусії ви, Юрію, були, коли ми деякими лідерами суспільної думки Чернігова, які між собою вступили в дискусію, чи варто це, чи не варто. Олександр, а у вас як? Бо у вас Філатов там 600 могил вже викопав на своїм території? Так, так, тут є такі зашквари. Ну, у нас, дивіться, у нас, в принципі, ситуація наступна. В нас обласна влада, це переважно, ну, вона, по суті, зелена вся, а місцева влада, це, ну, знаєте, це, коли немає нормальної позиції централізованої, в нас місцеві еліти вирішили, що це, типу, шанс посилитися, типу, ще трошки відхопити собі, типу, міцію якоїсь тут обрости в регіонах. А місцева влада в нас не зелена. Тобто Філатов в нас декларує речі, що, типу, в Києві сидять, вибачте, дебіли, все роблять неправильно і так далі. Ну, люди, в принципі, реагують. Ну, просто це різні канали комунікації з суспільством. Тобто місцева влада тут проплачує свої канали комунікації, обласна влада проплачує свої канали комунікації. Кожен намагається подати власну діяльність і взагалі ситуацію в регіоні під власним кутом. Але люди, в принципі, з розумінням реагують на все, тому що, ну, в нас хоч немає такої кількості захворілих, як в деяких інших регіонах, при цьому люди реально, ну, вони не в паніці, а просто є такий правильний переляк, вибачте за таке слово. Тобто люди реально тверезо оцінюють, що це небезпечно і, в принципі, відносно з розумінням. Хіба що були проблеми щодо транспорту. Щодо проблем з транспортом, бо місто велике і перевізники тут в нас друкували певний час, там поставили, що я от нерегулярний, тепер 30 гривень в мене буде проїзд і так далі. Тобто ситуацію з транспортом трошки випустили. Але, знову ж таки, місцева влада посилається, ну, тобто міська саме влада посилається на те. Ну, в області, типу, сполучено нема вже. Тобто, ну, наприклад, з Новомосковську, там з районних центрів або там з Кам'янського вже доїхати в Дніпро, окрім як там якоюсь попуткою, там не можна. Все, тобто це сполучення вже закрите. Ну, або власною автівкою, звичайно. А от в самому Дніпрі, звичайно, ці перебої з транспортом, коли вже було суттєве обмеження по міському транспорту, але ще б не знизилася критично ділова активність, тобто ще люди там в офісах якісь свої справи закривали, тим більше, ну, це, знаєте, для всіх було, ну, не те, щоб неочікуванка, але, звичайно, що такі речі застають врасплох. Тож люди ще потребували б можливості пересуватися містом, але їм цю можливість вже обмежили. Ну і, звичайно, оці були пінг-понг цей політичний між місцевою владою і центральною, наприклад, з приводу того, що от нам неправильне нормотворення, от нам спускають такі речі, не турбуються інтересами, можливостями регіонів. Вони тут з цих апаратів штучної вентиляції тут були теж. Вони казали, що ви нам прислали, воно не працює, ну і такого. Тобто тут дають певне політичне забарвлення будь-яким подіям, будь-яким інформприводам. Але суспільство, в принципі, наразі на сьогодні це, ну, типу, їм головне зараз себе вбезпечити. Але в цілому, щодо суспільства, я ще раз повторююся, що ситуація нормальна, люди з розумінням до цього ставляться. Ну, є випадки, коли реально люди просто нехтують безпекою і збираються там. У нас тут теж були випадки, коли люди збираються в лісі. Ну, я, наприклад, от з дитиною виїжджав в ліс просто, щоб, ну, побути на самоті. І, ну, людей реально багато, люди виїжджають за місто. І є такі, що реально вирішили, що це не карантин, а що це просто відпустка. Ну, але це не система, тому в нас більш-менш, типу, все нормально. Ну, подивимося, якщо в нас буде ситуація розвиватися на прикладі, ну, Чернівецької там або Київської областей, я думаю, що трошки настрої зміняться. Але наразі ще поки що, ну, так, доволі все нормально. А в випадку, якщо почнуть якісь там політичні події, то я так розумію, міська влада швидше підтримує антизеленські дії, ніж про... На сьогодні так. На сьогодні, скоріш за все, буде антизелений. Ну, дивіться, те, що каже Філатов, ну, треба одразу думати, що це в нас Геннадій Корба. Тобто Філатов в нас це просто його доповнення, голова офіційна. От, тому так, наразі вони демонструють позицію антизеленську. Їм не подобається те, що... Ну, я так розумію, що там якісь моменти на самого початку виникли в відсутності домовленості, тому... Ну, і при цьому за попередньої влади, в принципі, там якийсь нормальний консенсус був. Але це вже точно сформована регіональна еліта, і абсолютно викинути їх і не враховувати їх думку не, ну, не вийде. Тобто просто їх врізати, ну, це можна було б зробити з нашим славнозвісним
будівництвом, ремонтом центрального мосту. Тут у нас тут ціла артерія, це була ціла епопея з його ремонтом. Тобто, якщо, ну, це парі, пам'ятаєте, якщо було президента з Філатова. От якби реально вони дотиснули, ну, або б мали бажання дотиснути, або це було принципово для Києва, то вони б їх дотиснули ще за присутності Богдана там. Але якщо вже цього не відбулося, я думаю, що тепер доведеться з цими людьми якось, ну, якісь або точки дотику шукати, або, ну, просто миритися з тим, що вони в Дніпрі є. Тобто момент, коли можна було приструнити місцеву саме владу, а не обласну, вже трошки. Ну, вони тут, в них давній ще бізнес є, неприємні штуки між Олійником, наприклад, це людина Коломойська, яка, ну, по суті, є, вона очолює облраду, але вона в наш і ОДА повністю теж контролює. Між Олійником і, звісно, групою Корбана Філатова. В них там є певні непорозуміння. І це, ну, але ж я кажу, це все поки що витікає більш в інформаційні якісь там сутички, а до якогось там реального прям тут політичної зруби в регіоні не дійде, тому що, ну, коронавіруси зараз є трошки на іншому зосередженні. Десь от приблизно так. Андрій, а ти, я, що підсумуєш нашу розмову по цьому питанню? Ну, з одного боку, справді серйозна загроза, і коронавірус не фейк, він існує, і ми бачимо вже за 1000 захворілих і більше 20 померлих. З іншого боку, звідки взагалі сама дискусія, правильні заходи чи неправильні? Від кризи довіри, від браку довіри до влади, до ефективності державних рішень і тих, хто ці рішення приймає. З одного боку, так, потрібні обмеження, з іншого боку, ну, всі сміються вже, да, там такі норми цих нові постанови Кабінету міністрів про те, що дітям до 16 років не можна виходити в громадські місця. Вулиця, наприклад, не є громадським місцем, а під'їзд є. І виходить, що для того, щоб вивезти дитину погуляти на вулицю, треба його доводити до під'їзду. Ну і про собак і кількість людей в одні лапи теж вже багато сказано. Але це все можна було би якось терпіти і розуміти, якби ми бачили ефективну роботу центральної влади і в цілому виконавчої влади на місцях. Зараз ми цього не бачимо, ми бачимо чехарду. Те, що вже за період епідемії у нас зараз третій міністр охорони здоров'я, безумовно, для людей це підстава для недовіри. Те, що новопризначений міністр охорони здоров'я, власне, в системі охорони здоров'я ніколи не працював, а його дружина в день призначення реєструє фірму з продажу медичного обладнання, це, безумовно, викликає питання і недовіру до суспільства. Ну і найголовніше, це вже питання перестороги до влади. Більшість людей законослухняні і, безумовно, відповідальні громадяни. І в першу чергу відповідальними є та сама, як казав Сівох, агресивна меншість, тобто люди, які вболівають за державу, які контролюють владу, і виступають не стільки проти Зеленського, а як проти капітуляції, як рух опору капітуляції, проти здачі національних інтересів. І ось ця відповідальна частина суспільства буде робити все і більше, власне, і допомагати шляхом волонтерства українському суспільству і державі по факту також. Але як тільки хтось спробує використати ситуацію з коронавірусом для протягування якоїсь зради і капітуляції в турборежимі, що насправді Єрмак і пробував робити. Але ми спільними зусиллями, в тому числі через спільне реагування, через петиції, через заяви, це зупинили, призупинили на деякий час. Як тільки ці спроби відновляться, то ніякі карантини, ніякі постанови Кабінету міністрів, які насправді не підміняють собою рішення Верховної Ради про надзвичайний стан, ніякі відосики президента активних і злих громадян не зупинять, і вони знову побачать акції протесту на вулицях і активне збурення суспільства. Тому це питання цілком відповідальності Зеленського. Так сталося, що саме він і саме така влада у нас на чолі держави в дуже відповідальний складний момент і війни з Росією, і коронавірусом, і економічної кризи. Сподіваємося, що вистачить у них, якщо не мудрості, то принаймні інстинкту самозбереження, не робити дурниць в період коронавірусу і, зокрема, в період карантину не провокувати людей на порушення умов карантину, самоізоляції і постанов Кабінету міністрів.
Дякую. Отже, напевно, треба завершувати. Я проанонсую. За 15 хвилин Українська спілка блогерів починає трансляцію марафону на підтримку зв'язаних Андрія Антоненка, Ріфмастера і Юлії Кузьменко. Це буде на ютуб-каналі їхньому, буде багато музикантів, там близько 30-40 музикантів виступлять. І нам, напевно, треба завершувати до цього моменту, щоб люди могли подивитися. Посилання на ці трансляції зараз кинув в коментарі. Ті, хто нас дивиться, може одразу прийти за цими посиланнями. Ну, давайте коротко по хвилині там підсумуємо сьогоднішню розмову і тоді будемо завершувати. Ну, я можу тільки сказати, що Дніпро добре розуміє, що відбувається взагалі, в принципі, які процеси відбуваються, тому що там люди, я вже не кажу про різних там, типу бужанських, це просто це дрібнота говоряща. Я маю на увазі, що люди розуміють, хто оточує Зеленського, тому що там в тому самому оточенні в адміністрації президента, тобто в офісі президента тепер є Кирило Тимошенко, це Дніпро, є Смірнов, який теж з Дніпра. Тобто тут місцеві, в принципі, чудово розуміють, куди все йде, і просто так людей вже надурити не вийде. Бо і є нормальна комунікація, є нормальні ретранслятори, які тупо доносять інформацію нормально, об'єктивно, без забарвлення до суспільства. Тому я вам точно скажу, що у разі чого Дніпро буде в авангарді. От це все, що я можу сказати. А так, будьте здорові, дякую всім за увагу. Дякую. Сашко, Чернігів. Добре, щиро дякую за можливість поспілкуватися в такому форматі. Єдине, що я менш позитивно налаштований, ніж колега з Дніпра. Можливо, специфіка нашого регіону така, але зараз, можливо, люди почали розчаровуватися у тому, ті ілюзії, за яку вони проголосували, але хто їм, немає ніякого запобіжника, що їм не підсунуть наступну ілюзію. А загалом, залишайтеся здорові і нехай у вас всіх буде температура 36,6. Успіху вам. Ти прям як Володимир Олександрович. Андрій, твої підсумкові слова. Рух опору капітуляції триває незалежно від карантину і різноманітних хвороб. Безумовно, всім українським громадянам, патріотам України, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Це здоров'я нам потрібно для подальшої боротьби і будівництва української самостійної соборної держави. Найближчі плани – це контроль дій влади, це допомога, волонтерська робота і допомога українським військовим, в першу чергу, і медикам. І безумовно, женемо брудними ганчірками Єрмака якомога далі від державних посад і в бік кримінальної відповідальності. Роботи буде багато, я думаю, що і спілкувань буде також багато. Окрема подяка організаторам. Дякую. Підсумовуючи тоді трансляцію, всім дякую, хто нас дивився. Ми будемо періодично робити і розширювати наші ці формати. Будуть тут інтерв'ю з членами нашої стратегічної ради, плануємо, будемо анонсувати за пару днів хоча б якусь складати програму нашого Опір ТВ, оскільки ми зараз всі на карантині і в онлайні, тому ми пробуємо розвивати цей напрямок. Пишіть в коментарях, в принципі, що так, що не так, якісь зауваження, пропозиції, побажання до нашого формату, кого ви хотіли почути, що ви хотіли почути від руху по капітуляції. Бо ми пробуємо, ми намацуємо. Ми зазвичай були в авангарді на вулиці, а тепер ми будемо в авангарді онлайн. Це один з методів, отакі от наші ефіри. Ми пробуємо показати, яка ситуація в регіонах. Отже, за 10 хвилин починається онлайн-марафон на підтримку по-ідіотськи ув'язнених в справі Шеремета, особливо Юлія Кузьменко, яка як лікар зараз просто зайва рука на рятуванні життів була, а так вона безглуздо сидить, хоча б її відпустили на якийсь нічний домашній арешт, бо куди їй тікати з України, кордони всі перекриті, тобто безглузда ситуація. І також посилання є анкета волонтерів руху опору коронавірусу, хто має бажання чимось допомогти іншим, записуйтесь, будемо якось об'єднуватись, координуватися, і все, переможемо. І Єрмака посунемо, якщо не піде, посунемо Зеленського, то все буде Україна. Всім дякую. До наступних ефірів. Слава Україні! Героям слава!